Представляємо революційну туш для вій від Ів Сен Лоран. Дана туш надає віям пишності і довжини. Має зручну щітку у формі спіралі. Миттєво огортає кожну вію і надає об'єму. Тонкий дизайн щітки дозволяє точно і впевнено наносити туш. Тійка туш надає очам помітної ефектності. Шукайте на beautyberinet.com, ваша перша адреса краси.